вибігти доньку. Що? Що ви? Ми знайшли це у вентиляції під її ліжком. Я нічого не знаю. Може, в неї кров носом пішла? Треба оглянути її. А дайте я. Може ви, може хтось у садку або злий сусід. Мабуть, ви не приділяєте дітям уваги. Ви знаєте, де зараз ваш син? Так, був тут. Хвилину тому. Її ніхто не б'є. Для мене це не відповідь. Якщо ви винні, то брешете. Не прошу. Треба оглянути пігу. Ні, вона помирає. Досі мовчить. А ви гаєте час на це? Якщо погодитись, ми оглянемо її за хвилину. Якщо ні, я викличу соцслужбу. Вони 3 дні вестиме слідство і зрештою все одно проведуть огляд. Телефон подержи, пожалуйста. Сядь, отпусти кота. Я подивлюся, що у тебе проводить. Я гляну груди і спину. Ти не можеш говорити. Дай знати, що страшно. Тебе колись били? Кров текла? Тепер я огляну піху. Розумієш? Я лікар. Тому нічого страшного.